И снова здравствуйте. Это UkrLife Team Ви, и мы продолжаем наши прямые эфиры. И как обещали, сегодня у нас в студии Ольга Явазовская, координатор матику и мережи опора и, конечно, член даже Минской переговорной группы. Я думаю, если у нас останется хоть немножко времени, мы обязательно у нее и об этом тоже спросим. Оль, здравствуйте. Питаю. Оль, ну накопилось же очень много вопросов, связанных и с выборным законодательством, и с ЦВК и так далее. Наверное, пойдем по пунктам. Ну, ряд депутатов, в том числе и от коалиции, заявили о том, что новая Центральная избирательная комиссия вряд ли будет избрана до завершения избирательного цикла. То есть я так понимаю, что нового президента или там старого президента по-новому и новый парламент мы будем избирать вот с этой ЦВК. Это возможно вообще или нет? Потому что там же существует ряд каких-то уже, честно говоря, и просроченных, я не знаю, посадовых обовязков и уголовные дела на главу ЦВК до сих пор же не закрыты. Ну, в общем, это как-то странно выглядит. Ну, це дійсно виглядає дуже дивно, і я сподіваюся, що ці розмови не більш ніж чутки, тому що це публічно, офіційно. Навряд чи хтось може таке говорити, якщо він себе позиціонує як серйозного політика. 1 червня цього року буде 11 років, а коли засідають ці члени комісії, 13 з них вже перебули свої повноваження, хоча закон передбачає 7 років повноважень. Тому якщо в нас ЦВК може 11 років сидіти, то і президент може 20 років. Чому б ні? Так, от це ви так от не шутіть, пожалуйста. Ні, ну, це ж... В Росії вже так, мабуть, пошутили. Ні, просто. Але в Росії хоча б голосування імітовано проводять, хоча не називаються президентські вибори, а світ називав вибори Путіна чергові. Тому, знову ж таки, здоровий глузд нам підказує, що немає права на таку риторику серйозний політик. Переобирати ЦВК після чергових президентських виборів – це означає, що формувати під себе більшість, яка виникне, так як ми не знаємо станом на зараз, хто має більше перспектив стати президентом. Ну, насправді, от унікальна ситуація в Україні, хаотична, але демократична держава, в якій є різні важелі і противаги, і в політикумі також немає єдиного центру тяжіння, що непогано, якщо є культура політична взаємодії, комунікації, діє закон, але ЦВК не можна переобирати після виборів. Це рішення необхідно прийняти до кінця поточної сесії. На жаль, наша організація... А скільки залишається всього, Оль, до кінця цієї сесії? В липні, в середині липня депутати підуть на канікули, і тому у нас буквально декілька пленарних тижнів, але формально всі процедури пройдені. Звичайно, можна дискутувати щодо того, хто саме кращий, гірший кандидат на цю посаду, що в нас на 13 вакантних місць є 14 кандидатів. І я особисто вважаю, що блок Петра Порошенка повинен відмовитись від однієї кандидатури, якби це фантастично не звучало. Вот как просто сказать, вот уберем своего представителя? Ні, ну представник, ну, який делегований блоком Петра Порошенка, повинен сам написати заяву. Вважайте це заявою про громадський тиск, але так жити не можна, і ЦВК пролонгувати діяльність до 12-го, 13-го, 14-го року також. Тому що в ситуації, коли розрив між кандидатами потенційними на президентську кампанію є незначними, ми бачимо соціологію, ми розуміємо, що певна пріоритетність і рейтинг може змінюватись від кризи до кризи, від якоїсь події в державі до події. І це означає, що ЦВК стане основним органом прийняття рішень. І йому повинні довіряти. Адже уявімо собі, що ЦВК оголошує в другий тур президентських виборів, проходить кандидат А і Б, а суспільство каже, ні, ми не довіряємо цьому, тому що кандидат 3-4-5 має на відсоток, на 1,5% менше від заявленого офіційно. І що тоді буде відбуватись? Ну, тобто, за умов російської пропаганди, маніпуляції, на жаль, дезінформації в межах України, в інформаційних потоках, ми розуміємо, що це може спровокувати протистояння на вулицях, кризу. Тому орган, такий як Центральна виборча комісія, хоча члени заявляють, що вони мало, дуже мають вплив на хід виборчої кампанії, повинен бути кришталево чистим, йому повинен довіряти в першу чергу суспільство. Ольга, вот многие же обсуждают, что то количество кандидатов, которое было подано, там просто очень много никому неизвестных людей. И может быть это хорошо, может плохо, вы прокомментируете. Делали ли вы какой-то анализ, что это за люди, кто они? Они относятся к какой-то политической силе или не относятся? Связываете ли вы с какими-то, я не знаю, там политическими взглядами или не связываете? Потому что вот
Ну, были же такие слухи, что по большому счету там львиная доля – это люди, которые так или иначе связаны там, с действующей сегодня там, властной коалицией. Так это или нет, непонятно. Вот от вас ждем объективного взгляда на этих кандидатов. Ну, в першу чергу ми аналізували цих кандидатів. Зрозуміло, що у нас інформація з відкритих джерел, тому що ми не слідчі органи, ми не маємо доступу до персональної або приватної інформації цих осіб. Що точно можу сказати, що вони є доволі таки професійними. Тому заяви там, окремих експертів неврядових організацій, в тому числі щодо їхньої непрофесійності, вони перебільшені. Якщо зважати на цей склад Центральної виборчої комісії, який обирався в 2007 році, то члени, потенційні кандидати були набагато менш професійними. Щодо їхньої політики. Слово професіональний, що предполагає? Це в першу чергу юридична освіта, це досвід роботи або в навчальних закладах в системі права або тематики, що стосуються безпосередньо виборчого процесу, або адвокатура, або юриспруденція. Тобто ці люди однозначно мають досвід роботи в системі права, адвокатури, і вони можуть це спокійно імплементувати як члени Центральної виборчої комісії. Інше питання, хто як працював. Тому, знову ж таки, відповіді на всі ваші дуже складні питання я дати не можу, так як з відкритих джерел нам відомо переважно, що, в принципі, діяльність більшості здійснювалася або в комерційному секторі, тобто це великі компанії, які надавали адвокатські послуги, або консультативні, юридичні, або в системі навчальних закладів, декілька кандидатів до сих пір працюють в вищих навчальних закладах України, мають ступені наукові і таке інше. Або ті, хто, ну, в принципі, був помічником народних депутатів чи працював з тією чи іншою політичною силою. Є один кандидат, який делегований, можна сказати, публічно громадськістю, це Євген Радченко, якого подала фракція «Самопоміч». Знову ж таки, чи є вони незалежними? Вони не можуть бути повністю незалежними, тому що система формування ЦВК в Україні така, що мають бути представники всіх політичних центрів, груп і сил. Которые входят в парламент. Так, які сьогодні є в парламенті. Це і політичні фракції, і політичні групи. Кого буде більше-менше, ну, насправді, наше завдання як неурядових організацій, ми часто журналістам маємо прохання це поширювати, забезпечити квотне представництво. Тому що, відповідно до міжнародних стандартів, якщо є репрезентативність різних груп, це взаємоконтроль, таким чином забезпечується збалансованість. Ми розуміємо, що і в межах міжнародних стандартів передбачено те, чим більша квота, тим більша фракція. Тому зрозуміло, що у когось буде більше представників. Але як мінімум один член комісії від групи фракцій має бути забезпечений. А далі вже коаліція може перерозподіляти вільні місця між собою. Ну, на жаль, так відбувається, що немає довіри між навіть фракціями коаліції, тому це питання і підвішено на стільки років. Ну, от ви об'єктивно как оцениваете? Будет новая ЦВК или нет? Ну, это... до конца июля, до середины июля успеет принять? Что-то как-то не выглядит это со стороны так. Я не бачу причин адекватних, чому це рішення не може бути прийнято, але прогнозувати, чи воно буде прийнято в нашій ситуації саме з ЦВК, це абсурд, тому що я вважаю, що якби рішення приймалося у межах верховенства права, законності, здорового глузду і логіки, ми б могли прогнозувати. Але тоді б ЦВК мало би бути переобрано давним-давно. А коли в нас Візантійщина працює, тобто немає цінностей, немає правил, але є постійна спроба домовитись різних груп впливу, і часто ці групи не зважають на менші групи, то ця Візантійщина працює таким чином, що прогнозувати що-небудь неможливо. Бо знову ж таки повертаємося до недовіри навіть в межах коаліції Блоку Петра Порошенка, Народного фронту між собою і неспроможності прийняти це рішення. А от з точки зрення юридичної, якщо подивитися, давайте собі на секундочку представимо, що вы кандидат в президент. Хотя сказать, я кандидат, потом думаю, нет, лучше вы все-таки. Вы кандидат в президенты. И вот, условно говоря, вы там, я не знаю, выходите во второй тур. И я уж не знаю, что там происходит, но вот вдруг вот Саша Клюжев оказывается там, я не знаю, победителем.
И вот вы решаете оспорить это. Можете ли вы вообще оспорить эти выборы, потому что на сегодня ЦВК является незаконно избранной? То есть исходя вот из этого юридического казуса или нет? Потому что если так, то тогда любые выборы могут быть сразу оспорены в суде, и тогда зачем огород городить? Ну, так як у нас ЦВК працює вже не одну кампанію, а 7 років повноважень сплило 1 червня 2014 року, то за такою логікою можна оскаржити будь-які вибори. Але ніхто цього не зробив. Ну, чому? А юридично це можливо чи ні? Я думаю, що політико-правове рішення можливе. Але правове – ні, тому що є дві норми закону, які конфліктують між собою. З одного боку, ЦВК 7 років повноважень члена комісії, з іншого боку, є принцип тяглості і неперервності влади. Тому, якби хтось розумів, що це перспективно в юридичному полі оскаржувати, я думаю, що ми б мали вже такі прецеденти. Але відповідь, крапку може поставити лише Конституційний суд насправді. Угу. То есть все-таки вот это вопрос остается пока открытым. Потому что між собою конфлікт цих норм призвів до того, що пролонгація терміну повноважень ЦВК уже 4 роки. А це надмірно, нелогічно і політично неграмотно, як на мене. Крім того, це питання досить часто задають, як поставляться міжнародні місії, спостереження до цього факту. Ну, але міжнародні місії були в Україні в 2014 році на парламентських виборах, в 2015 на місцевих, національних. В меншій мірі вони працювали в 2016 на довиборах в одномандатних мажоритарних округах, 7 округів, 7 депутатів дообирали. Була вже неймовірно велика кількість виборів в об'єднаних тергромадах. І знову ж таки, ніхто це не оскаржував, тому що перспективи оскарження, вони насправді є незначними. А чому я згадала про Конституційний суд? Тому що це єдиний орган, який би міг поставити крапку. І рішення його було би тієї ваги, яку ніхто не міг би спростувати. Втім, Конституційний суд дуже повільно в нас працює. І навіть якби хтось звернувся до нього, я боюсь, що рішення би було після чергових президентських і парламентських виборів. Тому ні переможці, ні програвші навряд чи мали би важелі впливу цього рішення на результати кампанії, або хотіли би застосувати ці важелі впливу. Тому цей казус, він насправді може бути розв'язаний лише політичним рішенням, яке сьогодні на боці парламенту. Ілі може не бути розв'язаним? Або ні, але, знову ж таки, дуже прикро, що ми закладаємо камінь дуже серйозний, спотикання для будь-якого учасника виборів, президентських в першу чергу, який хоче стати президентом. Тому що над ним буде висіти дамокловим мечем питання законності, хоча за буквою закону ЦВК має право діяти і працювати до обрання нового складу, легітимності і довіри в цілому до результатів. Тому мені здається, що всі гравці, хто планують йти на вибори, або команди, які планують делегувати президента, кандидата в президенти, мали би дуже тяжко попрацювати до закінчення цієї сесії над питанням. Ну и, конечно, следующий важный вопрос – это новое избирательное законодательство, новый кодекс. В первом чтении он проголосован. Многие депутаты рассказывают, что случайно, в что я, честно говоря, не верю. Мне кажется, что вряд ли что-то происходит случайно в современной Верховной Раде, хотя, может быть, вы более оптимистичны в этом смысле. Как вы считаете, удастся, ну, если уже там, не пропорциональную с открытыми списками, то хотя бы просто пропорциональную, как какой-то переходной этап провести систему, или все-таки мажоритарка была, есть, будет главным козырем всякой власти. Уж извините за вот... Вспомнился Янукович. Да, первое питание с приводу випадковості. Это таки был випадок. Ми дуже так глибоко досліджуємо ці питання і як збираємо інформацію з різних джерел, спілкуємося з депутатами різних фракцій. І це таки була випадковість. Причина цієї випадковості – це загалом недорослість парламенту. Тобто деякі рішення так приймаються з тим, що воно не може бути прийнято, тому я хочу виглядати добре для ЗМІ, для громадськості і проголосую за. Повірте, після голосування депутати виходили в кулуари і самі себе били по рукам, казали, я сподіваюся, мій голос не був 226-м. Тобто було сподівання у депутатів, що буде 190-180 голосів «за», і от я проголосую, тому що мені потім в ЗМІ виходити, я буду п'яткою в груди битись і кричати, що я за пропорційну систему з відкритими списками. Друге, в нас таки в парламенті сидить 198 мажоритарників.
І такий ресурс, який вони отримали вже на свою діяльність по факту, як то субвенції на соціально-економічний розвиток території, це понад 5 мільярдів гривень. Частина з них, 26%, ми цю інформацію вже оприлюднювали, це субвенції, розмір яких нижчий за 50 тисяч гривень. Це саме ті гроші, які зараз вже презентуються суспільству виборцям як персональне досягнення цього народного депутата. Так, вони пропонували уряду десь тут поставити дитячий майданчик в селі, десь купити, наприклад, костюми для театрів дитячих, чи для дитячих садочків, чи шкіл, але це не є соціально-економічний розвиток. І маючи вже 26%, це понад мільярд. На таку діяльність депутати-мажоритарники, які хочуть йти далі на вибори, дуже активно з ними працюють. Це дуже такі, знаєте, традиційні агітаційні заходи. Якби ми зараз мали юридично в межах права виборчу кампанію, ми б заявляли, що це підкуп виборців або бюджетний адміністративний ресурс. Так як зараз ще немає юридично виборчої кампанії, ми просто моніторимо цю ситуацію і будемо дивитись, наскільки вона стане більш поширеною вже в ході виборчого процесу. І от приходить депутат відкривати дитячий майданчик, є там директорка школи або дитячого садочка, обов'язково є священник, дітки, які співають пісень, вчителька кланяється цьому депутату, щиро дякує. Вся громада розуміє, що це подарунок від цього депутата. Він хороший чоловік, він так завчасно до виборів працює, значить, це не має ніякого відношення до агітації. Це його щире бажання допомогти селу чи селищу. І зрозуміло, що потім це буде конвертовано в голоси. Це приклад недобросовісної конкуренції, коли одні мають доступ до ресурсів, бюджетного, адміністративного ресурсу, а інші не мають. Тому що якщо ви подивитесь в розрізі партій, то це прямо корелюється з депутатами коаліції або депутатами, які мають відношення до груп. Відродження «Воля народу», які досить часто підтримують коаліційні рішення і голосують в парламенті «за», але зрозуміло, що за це потрібно якось розраховуватись. І в тому числі за рахунок державного бюджету через субвенції. Тому ми маємо такі прецеденти, коли вже умовно сотні тисяч, а то й мільйони витрачені на цей округ. І повірте, ці депутати це роблять не з щирого бажання поставити майданчик дітям, а тому, що це одна зі складових їхньої майбутньої агітаційної кампанії. І точно ці депутати не будуть голосувати за виборчий кодекс. І точно частина депутатів, які прийшли до парламенту за пропорційною системою, розуміють, що їхні партії вже не виживуть на виборах, тобто вони не конкурентні. Тому потрібно або запроваджувати новий бренд і розкручувати нову політичну але силу, часу мало вже. Або йти в округ. І оце йти в округ, воно є основною перешкодою для того, щоб була запроваджена пропорційна виборча система. І, на жаль, вікно можливостей реалістичне для зміни виборчої системи – це рік-два після обрання парламенту. От ми його вже втратили. Тому я дуже сподіваюся, з одного боку, що це буде урок для суспільства, для експертів в тому числі. Ми і зараз працюємо у робочій групі, яка розглядає ці 4400 правок. І дуже хочемо мати якісний документ. В той же час віра в те, що цей документ стане рішенням і буде успішне друге читання, ну, вона вже давно похитнулася. Тому що в спілкуванні з депутатами різних фракцій і груп я не бачу жодного оптимізму або бажання, або навіть відверто в очі говорять, а то й публічно, що ми не будемо підтримувати кодекс в другому читанні. От, Оля, це от ця робоча група, я просто постійно читаю ваш Фейсбук, де ви пишете, от від всіх депутатів в робочу групу прийшов там один. Це ви зараз об цій робочій групі говорите? Так, це в нас робоча група, яка засідає, яка засідала 4 рази, якщо я не помиляюсь. Один раз явка була 4 депутати з 24, другий 5, тоді 6. Ми оптимістично сподівалися на 7, але прийшло 4 четвертого разу. Тому я не дуже впевнена в ефективність політично цієї групи, її вагу. Але те, над чим вона точно може попрацювати, бо там немає питання кворуму, процедур роботи цієї групи. Не потрібно мати там 50+1% від складу депутатів, щоб правки розглядалися. І там голос громадськості дуже гучно чути. І правки, які подавались депутатами від неурядових організацій, в тому числі наші, ми напрацювали 178 правок до цього кодексу. І вони стосуються багатьох питань, якими ми постійно опікуємося, як то гендерні права, право голосу для внутрішньо
переміщених осіб. Навіть Центральна виборча комісія, тому що, як мінімум, ми включили чітку процедуру її формування, вивчивши урок попередніх років. Агітація, прозорість фінансування і таке інше. Тобто воно зараз позитивно сприймається в цій групі, тому що насправді немає опонентів особливо. Тому ми хочемо вийти на якісний документ. Звичайно, він піде потім в профільний комітет і може бути покромсаний до другого читання. Але, ну, повірте, в 2015 році, наприклад, коли ми презентували депутатам різних фракцій по черзі пропозицію обмежити політичну агітацію на телебаченні, для того, щоб мати більш-менш рівні умови, тобто, щоб не було вірусних роликів, а були якісь змістовні, вони були б довші по хронометражу, але їх би було менше. На тому етапі депутати сприймали це як порушення їхніх прав, знищення соціальних ліфтів і таке інше. Зараз вони самі є ініціаторами цих змін, тобто те, що громадськість подавала як щось нове, ними тоді не сприймалося, але зараз з риторики окремих фракцій, які найбільше кричали проти, ми бачимо, що вони абсолютно підтримують цю ініціативу, бо розуміють, що гроші в політиці дуже вагомі, і тому, якщо в них їх немає, або вони обмежені ресурси, давайте обмежимо всім. Так, може, їм от скоро дадуть, і вони знову відкажуться? Може, у них часу просто немає? Ізвиніть за цинізм. Можливо. Я цього не виключаю, але я до того, що будь-які теми, які спочатку не сприймаються політичним середовищем, якщо про них говорити рік, два, три, переконувати в різних форматах, тоді вони стануть зрозумілі і близькі аудиторії, ваші в тому числі. Воно не буде контрасприйматись, тоді депутати, які реагують на суспільні настрої, також включаються в свій порядок денний. Ну і нехай. Тобто я думаю, що ті зміни, які ми пропонуємо до кодексу, які будемо відстоювати, відстоюємо в групі, які потраплять, можливо, і будуть не відхилені комітетом профільним, а вони колись будуть імплементовані на рівні законодавства. Колись це, я дуже сподіваюся, що не пізніше, наприклад, 19-20 року, після обрання чергового парламенту, чергового скликання, тому що втрачати більше, йти на повторне коло відтермінування рік-два до чергових виборів не можна. Ми вже цей урок засвоїли. Я так понимаю, если подвести итог, новый кодекс будет после того, как закончится избирательный цикл, когда депутаты уже выдохнут и скажут, ну вот мы уже депутаты, и давайте вот сейчас может что-нибудь, да? Можливо так, але є ще такий нюанс, ходить зараз креативна пропозиція прийняти виборчий кодекс другого читання, але в перехідних положеннях відтермінувати його дію до 24-го року. Ага. Тобто не для себе. Ну, логично, ну, в принципе, то чего же, да, против себя-то. Ну, Оль, вот еще важный вопрос. Смотрите, вот когда были местные выборы, там была вот эта вот система с открытыми списками. Вот я вам поставлю, может быть, очень такой простой вопрос, но вот мне он непонятен, да? Смотрите, вот представим себе, есть партия, я не знаю, партия там «Утро». И вот в этой партии, вот на одном участке избирателям выдвигается три человека. У одного есть завод, у второго есть место учителя в школе, а у третьего, я не знаю, фельдшера там в деревне. Но это же очевидно, что тот, у которого есть завод, имеет все права вести себя как мажоритарщик, депутат. То есть он может позволить себе помочь там, я не знаю, бабушкам, поставить майданчик, еще что-то сделать и так далее. То есть мне непонятно, чем система пропорциональная с открытыми списками отличается от простой мажоритарки. Только раньше это была конкуренция между богатыми людьми и, скажем, небогатыми людьми на округе, между от разных политических сил, а теперь это будет от одной. А в чем разница-то, я не понимаю тогда. Ну, не зовсім так. По-перше, на місцевих виборах ми цю систему не вважаємо відкритими списками. Вона пропорційна, з преференціями, але це не є відкритий список, тому що в межах одного округу не конкурують кандидати від однієї політичної сили. Ну, представимо, що будуть конкурувати. Якщо говорити про вибори парламентські, і вона, до речі, не дуже хороша, відкриті списки – це не дуже хороша система для місцевих виборів. Є особливість місцевого самоврядування, і, наприклад, в малих громадах немає сенсу мати відкриті списки. Тому що громада все одно невелика. Всі там знають. Може бути багатомандатна мажоритарка, наприклад, і буде той самий ефект, що відкриті списки.
А якщо про пропорційність з відкритими на парламентських виборах, то дійсно в нас завжди матимуть переваги ті, хто має доступ до ресурсів. Власники заводів, пароходів, сільськогосподарських підприємств, ті, хто мають відношення до адмінресурсу. І ця система не подолає, тому що ви можете в межах пропорційної з закритими їх використовувати, з відкритими і з мажоритаркою. Ніщо не заважає людині, яка має підприємство велике, багато працівників, які проживають на цій території, незаконно їх мобілізувати до голосування або змушувати голосувати за вас чи представника вашої політичної сили. Ні, извините, от я хочу поспорити. От смотрите, наприклад, якщо пропорційна система, да, то ми себе розуміємо так, що навіть якщо от у мене є свічний заводик в цьому регіоні, да, ну, это же и у меня там, например, 30-е место, то это не значит, что где-то там в Закарпатье проголосуют за мою партию, и я получу это место. То есть вот, понимаете, когда с открытыми списками, то человек же привязан к региону. То есть если просто пропорциональное, то это партия по всей стране. А если вот привязан к региону, все равно же получается эффект мажоритарщика или нет? Ну, тут двоетапність все-таки. Перше, це якщо у вас є підприємство в одному регіоні, а більше ніде в партії немає представників, означає, що ви не подолаєте 5% прохідний бар'єр. Партія не пройде. Ви можете хоч 100% голосів набрати в цьому окрузі, але це не допоможе партії. Тому це перший етап відсіювання. Другий, будь-яка адекватна політична сила, інституція, тому що партія – це організація, інституція, має мати представників у всіх регіонах України, якщо вона бореться за представлення і репрезентативність, певно, в парламенті. І повірте, що зараз, наприклад, навіть при пропорційній з закритими списками працюють дуже чіткі технології, які прив'язані не до регіону, не до території, а до конкретного виборчої дільниці. Тобто, на жаль, ми бачимо, що є, наприклад, розрахунки, це чітко відслідковується за тими людьми, які сидять в приміщенні для голосування шахматками такими, знаєте, там поділені, розкреслений великий листок, в якому вписано там квартири, будинки, адреси, кількість виборців, вони ставлять хрестик, прийшли чи не прийшли. І оце от приклад контрольованого. Ну, це не є новація якась, також давно застосовувалася і на мажоритарці використовується, і на пропорційній складовій. Тобто, коли людей незаконно мотивують або мобілізують через адмінресурс чи через підкуп, контрольоване голосування є обов'язковим. Тому відповідь на ваше питання – це не просто виборча система. Виборча система відкритих списків створює, має два завдання. Вона створює конкуренцію в межах партії, тобто ви можете з вашими конкурентами боротись на одному окрузі, але ви не всі отримуєте мандати. Ви маєте бути трошки краще, ніж ваші конкуренти, але не знищувати їх, інакше ви понизите рейтинг цієї партії, вона взагалі може не пройти, якщо ви почнете воювати з іншими. І друге, що все ж таки територія є велика, тому вплив адмінресурсу і підкуп зменшується. Ну, не можна всю область зразу купити, розумієте? Можуть бути все одно на правому і лівому березі люди, які дещо по-різному до цієї партії ставляться. А от що насправді вирішить питання підкупу адмінресурсу і грошей? Перше, це невідворотність покарання за вчинення злочинів проти виборчих прав. Тобто зразу підкуп... же напоминаємо, що є такий законопроект, до якому ми вернемося. Оля мені підказала, я, звісно ж, не знала. 8270, і ми буквально зовсім скоро о ньому поговоримо. Так, тобто з підкупом адмінресурсом треба боротись не виборчою системою. Це не спрацює. Система може лише ускладнити його ефективність. Але крім відповідальності, це питання мобілізації якісних виборців. Ну, перепрошую, але є соціологія, яка засвідчує, незалежних організацій, яка засвідчує, що у нас залишається значна частина громадян, близько 10%, які готові продати свій голос. І уявимо собі, явка 40%. З цих 40 10 мобілізовані саме ті, хто готовий продати свій голос. З іншими в інший спосіб будуть працювати. Тому питання мобілізовувати в тому числі людей активних, які дуже часто кажуть, ми хочемо бути далі від політики, політика – це брудна справа, ми на вибори не підемо, бо не хочемо на себе брати відповідальність за результат. Набагато ж легше за 2 роки після виборів, наприклад, президентських, сказати, я не ходив, я не голосував за цього президента. І за конкурентів не голосував. Ну, звичайно, ви білі, пухнасті, але з іншого боку, ми ж всі разом живемо в одній країні поки що. Так як, ну, на жаль, є настрої, які прогресують щодо виїзду. Вот когда мы заговорим сейчас, поговорим обязательно о законе 8270, но вот интересный нюанс. Вот очень многие эксперты говорят, социологи, что
Это же катастрофа. Там, ну не знаю, около 30% выборцев, украинцев, не определились. Вот они не знают, пойдут они голосовать, не пойдут и так далее. Но, Оля, вы знаток всех этих тонкостей. Вот в современном, я не знаю, демократическом мире, в демократической Европе, это что, проблема? Да там вообще 40% по большому счету, до 50%, ну, в большинстве своем, вообще людей только ходят голосовать. Все остальные не ходят голосовать, не определились и так далее, и так далее. И это не проблема. Это только в таких вот по-настоящему мобилизованных странах, как Россия, и то, между прочим, только до 70 как-то там они дотянули, чуть больше, правда ведь? Uh-huh. То есть мы что, вот почему вот это есть такая тема, которая постоянно поднимается, что вот нам нужно, чтобы 100% наших избирателей пошли на участок? Не, не дай Боже, коли в Україні буде на вибори ходити 90 плюс відсотків голосувати, це буде означати, що, на жаль, ми від демократії якраз віддаляємося. Нормальний показник для України 70-75 максимум. Максимум. І ну, це... а якщо 50, наприклад, 5, це що, проблема? Ні, я не вважаю, що це проблема. І коли кричать, що подивіться, громадяни не пішли голосувати, в нас явка 63%, значить всім байдуже, і всі втомились від політики. Це неправда. Неправда? Тому, о, що... нарешті, хтось сказав це, боже ж ти мій. По-перше, 60 плюс відсотків, 63 ми мали. Це нормальна абсолютна явка, це природня явка. Коли, наприклад, в тюрмах голосує 99%, вибачте, і всі за одного кандидата, це не має жодного відношення до свідомого вибору, до мобілізації громадян в силу певних політичних обставин. Це тиск, це погрози, це залякування. І дуже не хотілося б, щоб це реплікувалося в межах всієї країни. Друге, чому явка буває високою? Є, або, як ви кажете, визначилась уже, так? Або це такі пострадянські країни, в яких немає демократії, або це країни дуже такі традиційні, консервативні. В Сполучених Штатах люди поділяють свої вподобання на два основних табори. І вони від покоління до покоління часто знають, за кого вони будуть голосувати. Вони можуть написати прізвище цього кандидата, тому що партія його ще не запропонувала суспільству, але вони знають, яку партію і, отже, переважно якого кандидата від цієї партії вони підтримують. В наших реаліях в нас немає політичних партій сталих, або їх дуже небагато, які би спонукали до цього традиціоналізму, консервативності у виборах. Тому це нормально, коли 30% кажуть, що ми не знаємо, за кого ми будемо голосувати. Тому що до виборів 2019 року з'явиться ще 5 нових політичних проєктів, і частина з них має можливість отримати дуже високі результати. Ми пам'ятаємо історію Народного фронту. Наприклад, партія, якої не існувало, але вони взяли на парламентських виборах 2014 року перше місце. І я не можу стверджувати зараз, що це було результатом адмінресурсу. Ні. Я пам'ятаю, як соціологи, в тому числі Демініціативи, оголошували в середу, останній термін оприлюднення соціології перед днем голосування в той тиждень, рейтинги. І Народний фронт не мав першого місця. Тому це був сюрприз. Але цей сюрприз є результатом активної кампанії або певного позиціонування і відпозиціонування в останній тиждень перед виборами, коли це просто тотально, масивно. І громадяни дуже часто так, частина з них приймає рішення в приміщенні для голосування. Це близько 10%. Соціологи також заміряли між кампаніями цей ефект. Це близько 10%, які заходять в приміщення для голосування. Вони розуміють, що треба йти голосувати, бо вибори – це правильно, як інститут. Але до останнього не приймають рішення. І тому в нас дуже часто боротьба партій за суботу, знаєте, така кривава. Просто хто зманіпулює білбордом, повісить вила, серце або щит, але не напише «голосуйте», не назве цю партію. І от громадянин іде на дільницю серед цих 10%. Останній бачить щит, наприклад, синьо-жовтий, непогано. Начебто ж за Україну, проти Росії. Іду і голосую. І тому ця недобросовісна боротьба, вона має місце навіть в такій формі в останні хвилини перед вибором. Хоча 10% – це не є трагедія. Ну, перепрошую, не всі так глибоко оцінюють певні політичні баталії, кандидатів, конкуренцію. Але те, що люди йдуть голосувати, ну, вже непогано. Тому завдання партії, неурядових організацій – це не останню суботу їм запхати в голову останній образ, який вони побачать перед дверима приміщення для голосування, а більше комунікувати на тему програм, якості, обличчя, які є в цій політичній силі.
Продолжаем. Все-таки дошли до законопроекта 8270, наказание за все-таки вот фальсификацию или нарушение во время выборов. Мы помним прекрасно ситуацию, и Третий Майдан помним, и мы же помним уголовные дела, которые были заведены. Наверное, кто-то там, наверное, и пострадал, но уже подзабыли, честно говоря. Вот вы считаете, что вот если наказывать, то повлияет? И как наказывать, вот вопрос? Я вважаю, что так. Тому що, знаєте, є такі певні міжнародні принципи, на які ми все ж таки орієнтуємося. Так от, якість законодавства – це не роки, які там написані, а якщо ви його порушите. Це саме принцип Сігма невідворотності покарання за вчинення злочину. Тобто, яким би порушення не було, але якщо за нього ніхто не карає, то закон не працює. Це не українська особливість. А от якщо ми говоримо про вибори, в нас якраз немає невідворотності покарання від року до року, від виборів до виборів. І коли ми почали аналізувати, чому, тобто в чому проблема, виявилось, що зрозуміло і в практиках, там, і в роботі правоохоронних органів, і судів, але дуже часто в самому законодавстві. Тому що, наприклад, підкуп виборців у нас до зараз не є особливо тяжким злочином. Як він наказується? Він карається для тих, хто організовує підкуп, від 2 до 5 років ув'язнення. Але це від 6 років – це особливо тяжкий злочин. Тяжкий і особливо тяжкий. А до 5 – це не тяжкий злочин. Ну, так і вроді і немало, ізвините. Тому не карають нікого. Адже роки, які пишуться як санкція, вони мають прямий вплив на процесуальну складову, на те, як буде досліджуватись сам факт порушення. От, наприклад, у нас це не особливо тяжкий злочин. Ми, як спостерігачі, знаємо про те, що відбувається підкуп там, на цій-то території зараз, зустрічаються між собою люди. В одних гроші, в других паспортні дані, тобто попит, пропозиція, взаємопов'язані. Ми викликаємо поліцію. Уявимо собі, ідеальна громада, в якій поліція хоче розслідувати цей злочин. І ми таки маємо прецеденти, коли поліція хоче на місцях розслідувати цей злочин. Поліцейські приходять в квартиру або там в дворик, де це все відбувається. У нас це не дуже приховується зазвичай. І що далі? Тобто люди ховають всю доказову базу собі в сумки. Кажуть, ми не знаємо, що відбувається. Поліцейський каже, нас викликали в зв'язку з таким-то порушенням. Ми можемо йти? Ну, по закону ви можете йти. Тобто не можна взяти, вилучити доказову базу. Потрібно йти до суду, щоб затримати цих людей на місці злочину. І все. Або принаймні, щоб доглянути їх сумку. Да, чи не можна доглянути кажу, сумку без рішення суду. Тому оці 6 років – це ж не просто, знаєте, такі бажання когось покарати. Це бажання створити умови, в яких можна якісно дослідити порушення і тоді вже покарати дійсно винних людей, замовників, організаторів, в першу чергу. За адмінресурс теж? За адмінресурс так. Тобто раніше в нас посадові службові особи, вони каралися лише, якщо було зафіксовано факт залякування і погроз проти членів виборчої комісії. Все. А як щодо обіцянки неправомірної вигоди, наприклад. А особливо, коли в нас в комісіях працюють вчителі, медики. Ви ж можете, як посадова особа, наприклад, з тієї ж системи охорони здоров'я чи освіти, пообіцяти ріст за кар'єрними сходинами в разі, якщо ця людина забезпечить такий-то результат на ділянці. А можна, наприклад, просто сказати, напиши заявлення об уході. Якщо не так, ну, просто. Або ну, так, так без дати. Так, ну, так же теж можна. Як у нас буває. Але, знову ж таки, щоб все це працювало, треба розширити перелік форм тиску, залякування, або й не тиску, залякування, а пропозицій неправомірних. І тому ми пропонуємо включити так, 2 роки ув'язнення для посадових осіб, які будуть зловживати службовими повноваженнями з метою зміни або впливу на хід виборчого процесу, або зміни його результатів. Є, наприклад, відповідальність, чого раніше не було для технічних кандидатів і партій. Раніше технічний кандидат, тобто ми звикли говорити про підкуп, як зловживання своїм правом голосу, обирати, активним виборчим правом. А як щодо пасивного виборчого права, яке в нас також продається? Тобто ви, як громадянин, громадянка, можете змінити прізвище, ім'я по батькові і виступити двійником в бюлетені, або і партія може бути спойлером. І ви бачите, як вибереться вже 5 одноіменних кандидатів. Це маніпуляція.
Це ведення в умовно свідоме виборця. За факт зміни прізвища ніхто нікого саджати не буде, але якщо буде доведено, що за це взято гроші, ну, а саме так спонукають громадян до таких дій, тоді ви сядете до 6 років ув'язнення. І не треба буде рішення суду, щоб вас затримати для початку. Це цікаво. Є інші речі, як на мене, дуже важливі, тому що ми з вами згадували про розголошення таємниці голосування. От дуже жорсткі норми зараз будуть введені, якщо буде прийнято цей закон. Зрозуміло, що з боку третіх осіб, наприклад, коли члени комісії, спостерігачі, як я вам казала, сидять шахматками, і не просто показують, як, що ця людина прийшла. Цій людині, на жаль, виборець прийшов, і цей виборець переважно демонструє свій бюлетень. І коли це студенти, коли це ув'язнені, коли це працівники одного заводу чи аграрного підприємства, коли це працівники або пацієнти одного медичного закладу, це не є просто бажання продемонструвати свій бюлетень чи навіть прихована форма агітації. Це демонстрація, на жаль, тиску, погроз залякування або підкупу. Тому це потрібно усунути з виборчого процесу. Так само підкуп виборців у нас раніше якось так дуже розмито, як незаконна агітація, був зафіксований у законодавстві про вибори, а ми пропонуємо чітко написати, крім того, що раніше, там, певні гроші, лотереї, послуги, товари, цінні папери і таке інше, ми просто хочемо включити продукти харчування, тютюнові, алкогольні товари. До речі, в Молдаван так і написано, і в них це якось працює, і ніхто не лякається того, що там такі є норми, де чітко вказано, що таке підкуп. А вот вы думаете, этот законопроект будет принят? И вообще, кто его инициировал? Это общественная организация? Это разработка? Ну, насправді розробляли неурядові організації, це опора і в співпраці з правоохоронними органами. Як це дивно для вашої аудиторії, можливо, вас не звучало, але з 2014 року ми почали працювати з поліцією в межах дуже публічного процесу, який називався «Оперативні штаби реагування на виборчі порушення», коли спостерігач не просто в ЗМІ повідомляв про порушення, а одночасно ще давав інформацію поліції. І вже тоді оцінював, реагує поліція чи не реагує. І з 2014 року були таких три штаби. Це і парламентські вибори, це місцеві вибори 2015 року, і це в 2016 році вибори в одномандатних мажоритарних округах. Ми побачили, що все не так безнадійно. У 2014 році було аж 13 обвинувачувальних вироків. Відкрито понад 4 тисячі кримінальних проваджень, а вироків було 13. Коли ми почали більш активно повідомляти поліції, викликати на місце подій, наші спостерігачі стояли і чекали, поки приїде поліція, виступали свідками порушення. Інколи пояснювали, яка норма закону про вибори отут-от порушена, тому що поліцейський не може знати, що білборд без вихідних даних, наприклад, або агітаційна продукція – це порушення, і досить серйозне, бо це порушення правил не тільки ведення виборчої агітації, а й фінансування виборів. Тому що немає вихідних даних, зразу ознака, що це все з тіньового фонду певним чином забезпечено. І тоді, після 15-го, ми маємо 69 обвинувачених вироків, серед яких і за 160 статтю Кримінального кодексу за підкуп. І є навіть вироки щодо ув'язнення, але з відтермінуванням. Тобто станом на зараз нікого не посадили, але 15% ефективності відкритих кримінальних проваджень порівняно з 5% раніше. Ну, як на нас, це позитивний тренд. І ми, коли розібрались, в чому проблема, побачили, що, наприклад, поліція, коли має волю і ініціативу дослідити сам факт, в них не вистачає інструментарію. Так само його не вистачає, наприклад, у суб'єктів виборчого процесу, кандидатів, спостерігачів, виборців. Наприклад, скласти протокол про адмінправопорушення має право, відповідно до цього законопроекту, будь-який громадянин або суб'єкт виборчого процесу. А це вже доказова база. І якщо це адмінправопорушення, будь ласка, зразу до суду, і можна отримати дуже серйозний штраф. Так, не тюрму, але штраф, от коли людина буде порушувати на 100 гривень, а отримує штраф 6800 гривень, наступного разу, можливо, подумає, перш ніж це робити повторно. І тоді ми провели цілу серію заходів у всіх регіонах, зібрали кандидатів, спостерігачів від різних організацій, поліцію, прокуратуру.
було, ну, якби прийнято таке рішення нами підготувати певний документ у вигляді законопроекту і поправити ці норми. Ми звернулися до поліції, вони спочатку так, ну, дещо з острахом до цього ставились. До кінця нас прокуратура переконувала, що нічого робити не потрібно, все і так прекрасно. ЦВК хотіла, щоб, наприклад, були позбавлення права складати адмінпротокол членів виборчих комісій, щоб не брати на себе відповідальність. Але ми вийшли на документ в межах такої неформальної робочої групи, які подали до уряду. І прийшли два урядових комітети, і 13 квітня уряд зареєстрував у Верховній Раді цей документ. Тому він насправді на 80% готувався громадськістю, на 20% дуже якісні пропозиції готували і правоохоронні органи. Тому що те, що знають слідчі щодо того, процесів. Так, як розслідувати ті чи інші порушення, не знаємо ми. Ми більше орієнтуємося все ж таки на виборчому праві, процедурах і стандартах. І вийшла на цей документ, який, сподіваюся, буде найближчим часом розглянутий принаймні профільним комітетом. Ну и последний пункт, который хотелось бы обсудить. Вот сразу давайте, потому что я вдруг обнаружила, что некоторые переселенцы, которые приехали из зоны военных действий, которые уехали из Крыма, аннексированного незаконно Россией, вот они до сих пор думают, что они не могут принимать участие вообще ни в каких выборах. Вот давайте еще раз мы, наверное, подчеркнем, что в президентских выборах они имеют право принимать участие, при каких условиях. Пропорциональные списки, там, голосовать за партии они имеют право, но они не могут голосовать на местных выборах по-прежнему, не могут избирать депутата по вот, мажоритарке. Да? Вот это очень важный законопроект, вот номер, все-таки давайте вы мне напомните, 6240, да. И по-прежнему в Украине этот законопроект, который тоже и общественность многократно обсуждала, я так понимаю, никуда не продвинулся, где-то завис. Все-таки давайте вот вы еще раз нашим переселенцам все проясните, что, где они могут быть активными и что с этим законопроектом 6240. Перше, дійсно мають право голосу на президентських і парламентських за пропорційною системою, але воно не набувається автоматично. Тобто потрібно звернутися до відділу ведення Держреєстру з заявою і змінити тимчасово місце голосування. Це сложна процедура чи ні? Ні, при бажанні це не є складна процедура, просто треба прийти, написати заяву. І, наприклад, для переселенців з Криму чи Донбасу достатньо буде адреса реєстрації в паспорті як доказ того, що ви не можете голосувати. Голосувати за місцем реєстрації. Але тимчасова зміна місця голосування без зміни виборчої адреси – це разова дія. Тобто, якщо президентські вибори мають два тури, потенційно будуть мати, то вам доведеться це зробити перед першим днем голосування, а потім повторно наступного разу. Проблема неучасті внутрішньопереміщених осіб в місцевих виборах є значними. І, на нашу думку, це базово. Надати право голосу на виборах по мажоритарній складовій, якщо ми вже будемо обирати за ним, в тому числі парламент у 2019 році, і по місцевих, тому що ці громадяни перестають бути непомітними для політиків. От доки вони не мають права голосу, вони є непомітні, тому що їхні проблеми не конвертуються одразу в низький рейтинг цього політика, депутата чи кандидата в президенти. Якщо говорити про місцеве самоврядування, це взагалі абсурдно виступати проти, тому що громадяни, які проживають в цій громаді, її частиною платять податки, користуються всіма закладами громадських послуг, сервісів і таке інше, вони мають право обирати цю владу. Це ж не про НАТО чи ЄС, чи Митний Союз. Це питання доріг, якості освіти, медицини, і вони також мають право мати голос на таких виборах. 6240 – це законопроект, який пропонує відійти від практики тимчасової зміни місця голосування, а запровадити процедуру зміни виборчої адреси без зміни місця реєстрації. Виборча адреса в нас є, вона зафіксована в Державному реєстрі виборців. І це фактично переважна адреса, яка відповідає адресі реєстрації. От до 2010 року ці дві адреси були відв'язані. Тому що, в принципі, Україна, ну, як і багато країн Європейського Союзу, і не тільки, це держава, в якій виборці є мобільними. І вони можуть бути зареєстровані в одному місці, а в силу якихось особистих, соціальних, економічних питань вони не змінюють адресу реєстрації. І це стосується також і трудових мігрантів всередині країни.
Тому ми пропонуємо за тим же заявочним принципом з додаванням ряду документів, які засвідчать факт вашого проживання в цій громаді, запустити процедуру зміни виборчої адреси. Ви змінюєте її не на раз, не на один день голосування, а на постійно. І в разі, якщо, поки проживаєте в цьому так, регіоні. Так? Якщо відбудеться деокупація, колись це відбудеться, то тоді ви спокійно можете її змінити повторно на ту, яка відповідає адресі вашої реєстрації. Яка судьба цього законопроекту? Зараз він ще не розглянутий профільним комітетом, і це найбільша проблема, тому що він зареєстрований в березні 2017 року, тобто вже рік. Профільний комітет не розглядає, але це комітет з правової політики і правосуддя, який очолює Руслан Петрович Князевич. І це комітет, який, я би не сказала, що блокує лише це рішення. Це комітет, який сьогодні є найбільшим, в якому місяцями депутати не можуть зібратися, тому що не збирається кворум, так як понад 30 депутатів в складі комітету. Кворум збирати інколи потрібно через громадський тиск, через певні інформаційні речі. Ми так збирали кворум на питання щодо Центральної виборчої комісії 19 квітня. Ми просто дістали депутатів дзвінками, смс, повідомленнями, листами, всім іншим. Тому що були депутати, які роками не ходили на засідання цього комітету. Але 26 прийшло того разу. І от ми дуже сподіваємося, що після обіцянок публічних Руслана Петровича Князевича щодо того, що цей законопроект буде поставлений найближчим часом в порядок денний комітету, ми принаймні розморозимо ситуацію. З того, що ми комунікуємо з різними фракціями і депутатами, зараз набагато більше шансів його прийняття, ніж схожого на нього в 2015 році. Набагато більше депутатів вже з розумінням ставиться до цієї проблеми. Менше відтермінувань через наступного року або за півроку ми організовуємо вибори в окремих районах Донецької, Луганської області, хай їдуть туди голосувати. Ну, по-перше, це не раби, це громадяни України, які мають право самі визначатись, де вони будуть жити, де вони будуть голосувати. І якщо є питання прив'язки до адреси реєстрації, перепрошую, держава має створити ряд альтернативних умов. Або щодо повернення на безпечних умовах на територію сьогодні окуповано чи анексовано, або створити умови для повноцінної соціалізації в межах тих громад, де вони проживають. І з того, що, знову ж таки, ми намагаємося добитись від депутатів, навряд чи цей документ буде в першому читанні до кінця сесії розглянутий, до липня, але є великі шанси на вересень його бачити. Тобто є шанс, що все-таки слідуючий збирательний цикл вже от, переселенці будуть мати повні якісь збирательні права. Ну, ми над цим працюємо і робимо все, що тільки можна з боку неурядового сектору. Я сподіваюся, що і депутати, які співавтори цього документу, або ті, які мають вплив, зокрема, на комітет профільний, будуть докладати не менше зусиль для того, щоб як мінімум до кінця сесії ми прийшли комітет. Ну, от тут же... что называется, дьявол в деталях. Что еще, о ком хотелось бы вспомнить? Мы же говорим не только о переселенцах с Востока. Мы же, я так понимаю, говоря об этом законопроекте, говорим о людях, которые просто работают в другом месте. Например, прописаны, условно говоря, ну, не знаю, там, в Черкасах, а вынуждены просто работать, там, я не знаю, в Киеве, правда? Ну, так. Это, на них это тоже распространяется? Так, потому что много же людей. В 2015 році, коли ми готували схожий документ, основне зауваження було, от ви формуєте якісь різні групи виборців. Одним надаєте право змінювати виборчу адресу, а іншим – ні. Тому він поганий, він суперечить Конституції. Зараз, будь ласка, додали дві групи виборців. І от коли ви кажете про Черкаси, це прямо про мене. Але ніхто мене не змушує працювати в Києві. Я 13 років живу в столиці, але маю адресу реєстрації в Черкасах до сих пір. Тобто вам потрібно їхати голосувати туди, виходить? Ну, якщо гіпотетично. На парламентських виборах по мажоритарці так, і на місцевих так само. Тому мені здається, що навіть не переселенці, які постраждали від конфлікту, а трудові мігранти і мобільні всередині країни групи, вони також не мають бути ізгоями в громадах, де вони постійно проживають, також платять податки, тому що я працюю по трудовій угоді з 2009 року в цій громаді, в неурядовій організації, і я абсолютно мала би бути долучена до локального політичного життя. В той же час навіть члени ЦВК деякі стверджують так, а в чому проблема, їдьте в свої Черкаси і там голосуєте. Дуже добре. Але розумієте, це якась
фейковий підхід до виборчих прав. Тому що, якщо я живу тут 13 років, перепрошую, але я не знаю політичних гравців, акторів, які обираються до органів місцевого самоврядування там. І тому зловживати своїм правом, їхати, голосувати за невідомих мені людей, ну, це як мінімум маніпуляція, насправді несерйозне ставлення до власних виборчих прав. Є держави, в яких, та ж сама Естонія, на місцевих виборах мають право голосувати навіть іноземці. Вони не мають права голосу на національних виборах, а на місцевих так, тому що це не політичний орган, мав би бути. Це орган місцевого самоврядування, це комуналка, це медицина, це освіта, але це не має відношення до управління державою станом на вже. І тому такі держави приймають рішення надати виборчі права навіть іноземцям, які постійно проживають в цих державах, в цих громадах і не бачать в цьому ніяких проблем. Ольга, спасибо вам огромное. Вот не успели, конечно, про Минск поговорить, но вот сейчас просто час времени проговорили, не заметили. Ольга Айвазовская была гостем прямого эфира на Укрлайф ТВ, прошлись по основным пунктам. Оля, спасибо вам еще раз огромное, что ответили на все просто кучу важных вопросов для нас. Это было Укрлайф ТВ. Оставайтесь, пожалуйста, с нами, потому что с нами интересно. Всего хорошего.